Сьогодні в Умані Макс Кідрук, і він люб'язно погодився з нами трішки поспілкуватися. Привіт і дякую. Привіт. І найперше питання хочу запитати, як Умані пощастило вас отримати вже другий рік поспіль з презентацією? Ну, власне, ми другий рік поспіль організовуємо величезний тур, так, ось це божевільний марафон, ми його називаємо «Сотню міст». Ну, і очевидно, що в цю сотню міст входять кращі міста України, тобто раніше ми їздили обласними центрами, ось, зараз заїжджаємо до містечок, ось, і Умань була минулого року, була чудова презентація. Очевидно, що все все було гаразд, то ми з задоволенням приїхали ще раз і ну, я сподіваюся, що людям теж сподобалось. Минулого року по завершенню туру робили такий невеличкий рейтинг міст, де ви були. Цього року також будете робити? Так, безперечно. У нас буде не просто рейтинг, у нас буде статистика порівняння цього туру з попередньою, тому що ми вже маємо що з чим порівнювати. І біля кожного міста буде ось цей коефіцієнт за підсумками цього року. І також буде відсоток приросту або падіння відносно з попереднім роком. Тобто для нас це буде, тобто це буде прикольно для людей, і маю на увазі ці топи, які ми показуємо, лише вершинки айсбергів, так? Але для нас, як для організації, це буде чудовий матеріал для того, щоб аналізувати, що, де ми зробили правильно, що зробили неправильно. Це буде тривалий процес. Ще от пост-обробка, аналіз підсумків цього туру, це буде тривати, ну, мабуть, не один тиждень ще. Я так спостерігала на сторінці у вас про те, що багато міст не потрапили у тур цього року. Чи не плануєте ви наступному році розширити, там, не 100, 150, наприклад? Ні, власне, ідея йде від протилежного. Тобто 100 міст – це багато. Ну, тобто ви розумієте, що це багато. І це, ну, так не може тривати роками, бо це просто виснажливо. Але ми заряджені на щонайменше ще один. Щонайменше ще один такий великий тур. Тобто початкова ідея, коли ми планували перший тур, ми одразу розуміли, що це в жодному разі не може бути одноразовою акцією. Тобто ми перший раз лише знайомимось з купою людей, оргів, читачів тощо. Наступного разу ми ніби вже, як ідемо в гості до друзів, ми закріпляємо те, що ми напрацювали. І я вже відчуваю, що цей тур є значно більш успішний, ніж попередній. От. Але певні місця ми повідкидали. І загалом тенденція буде перемогти до скорочення туру. То він все ще буде великим в майбутні роки, але він уже буде, ну, він буде, скажімо так, оптимізованим. Так? Певні міста, на превеликий жаль. Не тому, що міста погані, тому що у нас немає спонсорів, фінансово це лежить на нас. І тому ми мусимо якось це робити окупним, так? І тому, ну, це дуже складне питання, логістичні і так далі. От. І тому здебільшого кількість міст зменшуватиметься, але я сподіваюся, що ті читачі, які прийшли до мене завдяки ось тим презентаціям, вони врешті-решт або просто купуватимуть книги, або їздитимуть на презентації у сусідні з ними міста чи містечко. Тобто, можна сказати, що ризикнувши минулого року, ви виграли, ви п'єте тепер, готові піти навіть шампанське. Тобто, ну, це, так, я би не використовував слово «виграли», це радше є результат роботи. Тобто, це не якийсь, тобто, виграв, не виграв, це не була лотерея. Я тоді це розумів, і зараз я маю тому підтвердження, що такий обсяг роботи просто не міг пройти просто так. Стільки зусиль, які ми вклали в попередній тур, не могли не дати результат цього року. І мені просто приємно констатувати, що він справді є. Вас називають дуже результативним письменником, і я так думаю, що десь за півроку написати вже готовий роман, хоч, можливо, перед тим ви його обдумували роками. Це все-таки велика праця. Як вам вдається себе так організовувати? Справді це міф про те, що одна книга в рік – це є чимось складним. Тобто, ну, ви сама журналіст, так? Тобто, ви можете порахувати, що великий роман «Де немає Бога» – це приблизно 100 тисяч слів. Віднімемо час на тур, віднімемо час на вихідні. Ну, це навіть, ну, на це не віднімаємо. Але це навіть за таких умов, це виходить десь близько 350 слів на день. Це не є багато. Це 3-4 абзаци. Погодьтесь, це не є аж так багато для людини, яка хоч хоче називатися професійним автором. Тому не варто драматизувати, так? Це не є простою роботою, але це не є чимось надзвичайним. За умови того, що ти працюєш постійно кожного дня і ставишся до письменництва, як до роботи, ставишся до цього професійно. Взагалі, як у вас з'являються ідеї ваших романів? От, що саме є тою точкою? Це дуже складне питання, тобто немає якогось одного алгоритму, і відповідно немає одної відповіді. Іноді це може бути якийсь рядок в книзі, навіть науково-популярній книзі, який, власне, спричинить каскад думок, які врешті-решт вилються в якусь
конкретну ідею. Це може бути якийсь діалог або якийсь типаж, побачений мною в подорожах. Це може бути якесь місце в подорожах. Це може бути просто щось, що прийшло в голову після сну. Тобто ідеї просто приходять. Я щасливий з того, що маю їх достатньо, маю їх більше, ніж я можу виписати в найближчі, ну, щонайменше 5 років. Ви коли пишете, коли вже готовий твір, і читач може побачити, що там в результаті, не проаналізувавши, дуже багато опрацьовано різного матеріалу, і технічного, і наукового, і художнього. От чи правильно поступає автор, коли він так це все багато опрацьовує, готує такий фундамент? Очевидно, що так. Ну, тобто це взагалі аксіома. Автор має писати про те, про що знає, про те, в чому він розбирається. І братися описувати щось, що в чому ти плаваєш, це точно шлях нікуди. Ви сьогодні анонсували наступний роман, так, трішечки. Чи чекати у мені наступного року у вас є справа? Я гадаю, так. Тобто, знову ж таки, ми ще постфактом будемо аналізувати весь цей тур, але я майже переконаний, що до Умані ми знову завітаємо з великим задоволенням. Повторюсь, перший минулого року було чудово, цього року є читачі, яким цікаво, які приходять, і тому я думаю, що побачимось і наступного. Ви один із тих авторів, який робить дуже класні буктрейлери. Як ви думаєте, наскільки важливо автору мати таку презентацію своєї книги? Я не можу цього оцінювати. Тобто я як автор роблю дуже багато чого. Ну, окрім буктрейлерів, я роблю презентації, так? Які буктрейлери, вони також класні. Окрім буктрейлерів, я роблю величезні тури, що не робить ніхто інший в Україні. Окрім буктрейлерів, я роблю ці романи серійними. Окрім буктрейлерів, я маю бренд-лого. Тобто є купа речей, які рухають цю всю машину. І мені важко оцінити, наскільки важливо є одна з них. Тобто я ж не викину з них буктрейлер, потім буду аналізувати, наскільки в мене впали продажі. Ну це безглуздо, так? Тобто все вкупі, воно окремо, або навіть в парі щось, якихось дві речі з цих не працюють. Все вкупі воно дає результат. Тобто цілком можливо, що зусилля затрачені на вироблення, на знімання, монтування такого буктрейлера неспівмірні з отриманим з нього результатом. Але, повторюсь, я цього не можу визначити, я цього не можу з точки зору маркетингу аргументовано довести, тому я роблю це все в комплексі, бо в комплексі воно працює. У ваших романів дуже цікаві назви. Це не одне слово, якесь саме слово сполучення, от самі вже назви такі промовисті. Це теж дуже довгі процеси. Знову ж таки, немає якогось одного алгоритму. От я сідаю за цим алгоритмом, перше, друге, п'яте, я вбираю назву. Ні. Це дуже довгий процес. Іноді він триває місяцями. Тобто, і до кожної назви є окрема історія. І, скажімо, коли вже до нового роману, немає Бога, а до наступного роману, цю назву я обдумував впродовж, мабуть, місяців 5-6. І я обговорював її з дружиною, потім своєю командою, ми аналізували, дещо змінювали. І коли вже я її озвучую сьогодні на презентації, так, в турі, це означає, що вона вже остаточна, і саме за такою назвою вийде книга наступного року. От. Ну, а факторів, там, критерій до неї дуже багато. Вона має бути малозвучна, вона має бути такою, щоб з неї зробити якийсь простий для запам'ятовування хештег. Вона має стосуватися тексту самого роману, тому це, повторюсь, дуже непростий процес. Ми розповідали про відгуки, які пишуть читачі на ваші романи, і що ви дуже цінуєте кожен відгук, який би він не був. А чи є такі, які вас просто вибивають із колії, або навпаки окрилюють і кажуть, о, клас, пишу далі? Ну, є, звісно, ми всі люди, але, повторюсь, ставлю до цього як професіонал, і гіршим було б відсутність негативних відгуків. Тобто, що більш відомим ти стаєш, то більше підтягується людей, яким ти не подобаєшся. Чи з якихось об'єктивних причин, чи просто так, бо вони тебе хейтять, вони хейтери і все на тому. І тобто, так, безперечно, є відгуки. Особливо це відгуки, які розносять роман на основі того, чого в ньому немає. І це може вибити на день. Але я дуже швидко через це переступаю, перекочуюся і йду далі.
ви часто на своїй сторінці ділитеся книгами, які ви прочитали нещодавно? Раз у місяць, так, регулярно. І це все-таки не дві, не три книжки, це великий об'єм. Коли ви берете час? Де ви берете час на все це? Це моя робота. Я професійний автор, це моя робота. Я нічим не займаюся, окрім написання і окрім читання. Тобто це є частиною моєї роботи. Впродовж дня 4-6 годин пишу, 2-3 години читаю. Тобто це робочий режим під час написання книги. Це є абсолютно необхідною умовою для того, щоб стати успішним автором. Як обираю книгу? Тобто, як я обираю, тут знову ж таки немає якогось одного алгоритму. Тобто, все те, що цікаво. Я його почитаю, окрім художньої літератури, окрім трилерів, окрім того, що називають високою полицею, тобто гостро-психологічних романів, які я зараз сам не маю списати. Я читаю дуже багато науково-популярної літератури. Це те, що дає мені фактаж для моїх історій. Тобто, обираю те, що цікаво, те, що буде корисним, те, що зробить мене кращим автором і те, що зробить мої історії в майбутньому ще кращим. Чи є книги, які розчаровують вас? Та безперечно. Але це теж, знову ж таки, від цього нікуди не діється, це нормальний процес і купа людей, купа думок. І те, що якась книга мене розчарувала, не означає, що вона погана. Скажімо, я розчарований бойною номер 5 Курта Воннегута, але ця книга вже давно стала класикою, і так я не розчарований, але це означає, що це погана книга, просто що ця книга точно не моя, це не мій автор. Ну і так от. Тур до завершення вже підходить, буквально кілька залишилося. Лишилося всього два міста. Так. Біла Церква і Луцьк, і все. Як ви почуваєтеся от після цих 100 презентацій? Нормально почуваюся, нормально, бувало гірше. Я дуже вам дякую за розмову, що знайшли для нас кілька хвилин. І чекаємо наступного року у вас. Дякую. Обов'язково. Дякую вам.